На фасаді будівлі відділу поліції номер 2 Черкаського районного управління поліції відкрили дошку пам'яті загиблому капітану поліції Ігорю Мельнику. Право відкрити меморіальну дошку надали матері героя Галині Михайлівні. Старший інспектор відділу вибухотехнічної служби поліції Черкаської області Ігор Мельник загинув під час виконання службового завдання 7 грудня 2022 року, підірвавшись на ворожих мінах у Херсонській області. Це була велика трагедія для міста та області. Тоді разом з Ігором загинуло ще троє його колег. Його було нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Хвилиною мовчання учасники скорботних урочистостей вшанували пам'ять українських воїнів, які віддали своє життя у боротьбі з російськими загарбниками. Колеги загиблого героя та керівництво міста нагадали про цінності, за які бореться Україна з агресором і за які віддають життя найкращі сини нашої країни. Сьогодні маємо честь з метою увіковічення пам'яті капітана поліції Мельника Юрія Олеговича. На будівлі відділу поліції, де він пропрацював більше 9 років на різних посадах. І ми відкриваємо меморіальну дошку для того, щоб кожен з нас, кожен поліцейський, і всі пам'ятали, якою ціною нам дається перемога. Війна триває далі. Далі йдуть втрати. Але кожен з нас повинен зробити максимум, щоб перемога настала. Вічна пам'ять герою навіки в строю. Від всього особового складу, від себе особисто, можу запевнити, що Ігор залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Герої не вмирають. Низький уклін вам, Галина Михайлівна, за Ігоря. Він закінчив одну із наших шкіл, третю. Він тут навчався, він тут народився, він тут працював. І я запевняю кожного, що ми будемо вічно пам'ятати подвиг ось таких героїв. Шановні присутні поліціянти, бережіть себе. У вас дуже важлива, відповідальна робота. І, на жаль, ви кожного дня ходите по лезу ножа. На відкриття та освячення пам'ятної дошки прийшли рідні воїна, друзі, колеги та небайдужі сміляни. Ігор Мельник був прикладом для всіх нас, показуючи, що справжня мужність полягає не тільки у фізичній силі, але й у внутрішній силі характеру та патріотизму. Ця пам'ятна дошка – невеликий вираз вдячності, яка нестиме в собі згадки та спогади про нашого загиблого героя.